Для поранених захисників на Кіровоградщині колектив навчального закладу шиє адаптивний одяг. Такі футболки, штани та білизна незамінні при перев'язках та інших медичних маніпуляціях. Освітяни сіли за швацькі машинки ще на початку повномасштабного вторгнення. Як працюють зараз, бачили мої колеги. Ми їх назвали Степан та Оленка, тому що поранені бувають як і хлопці, так і дівчата. Пані Руслана показує адаптивний одяг для поранених захисників. Його шиють співробітники Бобринецької спеціальної школи. Це ковтина, яка має такий незвичайний, унікальний варіант для того, щоб зробити перев'язку на руці, не роздягаючись повністю. Свою волонтерську майстерню освітянки назвали «Піксельні чарівниці». Вирішили, що шитимуть особливий одяг для поранених захисників. Їх легше одягати, легше на перев'язках, не треба їх знімати, можна просто розстегнути. Пістоли тут, бачите, як з однієї сторони і з іншої. Ну, щоб керить покріпше, то фіксується ще й вірьовочка. Спідня білизна, футболки, шорти, штані, худі, а ще бандажі та адаптивні подушки. Волонтерську майстерню колектив школи організував із перших днів повномасштабного вторгнення. Згодом зосередились на пошиті саме адаптивного одягу. Ми робимо цей одяг зручним, теплим і доступним для кожного пораненого, який знаходиться в шпиталі. Від всіх добрих, щирих людей отримуємо тканину. За донати купуємо тканину, присилають нам побутові машинки. Волонтерять усім колективом. До справи долучаються й учні на уроках праці. Хтось на уроці, хтось не має зараз уроку, прийшов, він працює. Коли ми формуємо посилки, ми ложимо і малюнки їхні, це менші. А старші вони і подушки набивають. Усі вироби відправляють у шпиталі по всій Україні. По-перше, воно дуже зручне і правильно пошите. Це продумано, якісно зроблено, зроблено з любов'ю. Натомість майстрині отримують вдячні відгуки від бійців та подарунки від колег-волонтерів, посилки з розвивальними іграми для вихованців закладу. Як і всіх українців, одна тільки думка про перемогу, ну і про тих хлопців, які там. З вірою перемогу з Кіровоградщини. Олена Бринза, Роман Круніч, подробиці, телеканал «Інтермарафон», єдині новини.